Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям з Богом і Богородицею з Тарасом Шевченком і Степаном Бандерою слава! Привіт, найкращі побажання з Івано-Франківська всім патріотам України. Насилаю я, генерал Капелан Огер, Борис Голодюк, Павло Дністер. У фільмі «Притчі Бруно Фереро і пророцтво УПА» каже генерал Дністер. Сьогодні ми маємо понеділок, 16 грудня 2019 рік. І вийшов уже 659-й фільм «Поклик Христа і УПА». В несподіваному ракурсі там я розповів людям, як треба розуміти по Біблії ознаку пророка Йони. Там час в мене обмежений на 21 хвилину. Думаю, фільм той цікавий для тих людей, які побожні. І пообіцяв я в цьому фільмі доповнити слова свої, розповіддю, власне, на продовження тої думки найперше, а потім прочитати вам притчу, яка є десь, власне, продовженням тих моїх слів, того пророцтва. Чому Бог і Божа Мати все відтягують свій прихід, але чому той прихід неминуче мав би бути, значить, не те, що в ближчі роки чи місяці, а в ближчі тижні. Насміюсь я це сказати. І за це особливо закликала молитись Пресвята Божа Мати. Вчора була особлива молитва моя, надзвичайно тепла погода в неділю 15 числа. І, власне, в проміжку між 15 і 16 годиною я прийшов на молитву до Христа Кобзаря, зустрів там людину, яка називається Оля, яка вірить в пророцтво УПА, але зустрів я її там перше, хоча у храмі церковному з нею, ну, час від часу бачився, говорив багато років, заохочував її дивитися фільми мої, значить, де читати статті на Фейсбуці мої і моїх заступників, офіцерів-капеланів. І несподівано для мене було, що та людина повірила в пророцтво УПА, і Мати Божа Свята сказала, що та людина, як дар мені, в кінці року і за молитви інших людей, значить, що вона з тих, яка особливо повірить пророцтво УПА. І час нашої молитви, моєї за всіх чоловіків, а її за всіх жінок, до речі, у нас 15 років різниця, символічне число, власне, наших днів народжень, але час моєї молитви неймовірне чудо було з нею, молитви. Що з'явилося десь близько 1000 кроків, і які кружляли, з'явились вони з лівого боку, з боку Східної України, і вони пролетіли над нами і почали кружляти над озером, на яке має зійти чудо-храм, з якого воскресне Тарас Шевченко, 1000 святих, як я вам говорив, серед них Ромчик Гурик, як його прапороносець, котрий вчився поруч в 23-й школі біля тої сонячної поляни і жив, власне, в 26-му домі, а сама школа в 90-му будинку на вулиці Гетьмана Мазепи. І, власне, було пророче видіння, про це мені в четвер, і такий знак, особливий з кроками, нагадаю вам, що після потопу перша птаха, яка була випущена Ноєм, це був саме крук. І є круки, чорні птахи, з веселковим дітинком крил своїх. Значить, це добрі птахи, їх козаки називають, що це божі посланці, які забирають козацьку душу до неба. А от ворони, сірі ворони, так? Значить, це ті, які несуть нечисту силу за собою, і ті, яка не карка, як ворона, так? Від слова «ворона» або «ворон», так?
Значить, і ті, які викльовують очі ворогам і, значить, кидають їх на землю, і за козацьким повір'ям, значить, ті очі перетворюються от, у полум'я таке, яке йде у пекло, ось, як прокляті стають. Ну, цікавих багато легенд, я не буду в то углублятися, але Бог дав неймовірне чудо, що це в мене, на жаль, не було відеокамери, телефон я свій забув, і той, що відеокамеру має, не міг це зняти. І було видно, як ті кроки тричі кружляли навколо того місця, де на свято Юрія в понеділок, тиждень тому назад, сиділи вперше в історії, скільки я ходжу навколо того озера, десь близько 40 років, що я неподалік нього живу, і ще з дитячих років ходив, бо поруч в школі вчився, в інституті потім, в училищі, значить, ну, різні були ситуації, коли я на тому озері бував щонайменше раз у тиждень, розумієте, у юначі дитячі роки, а зараз у часи пророцтва Павла я зобов'язаний там бути щодня або через день, іти до Христа Кобзаря. І за 10 років я не бачив там, я вже не раз говорив вам, значить, щоб там були лебеді більше, ніж на пальцях одної руки, власне, перечислити раз. І причому перший раз один лебідь був, другому випадку було три лебеді на свято Трійці. Перший лебідь був на свято Успіння, другому випадку на свято Трійці три лебеді. Далі, коли ми поставили хрест, це 2010-му відповідно році, потім 2017-му році, через 7 років я ж побачив три лебеді. Далі, в 2018-му році, коли ми поставили хрест металевий замість дерев'яного, який дерев'яний я взяв до себе додому і молюся коло нього, особливо рік пройшов в особливих молитвах, коли я ну, бачив особливі чуда від того Христа, не буду говорити, які саме. Бог прийде, Божа мати, значить, відкриють вам те, а що дозволено мені було сказати, то я десь сказав, хоча багато моїх відео ліквідували, але, значить, правдою є те, що коли той металевий хрест я поклав, то якраз на свято Різдва Матінки Божої, 21 вересня, була з'ява лебідки, і саме з того місця, де має зійти чудохрам, вона просто плила на мене в бік рівно, якщо подивитися, провести вектор, промінь, значить, то саме на той хрест плила, розумієте? І для мене це було чудо, диво, значить, бо Мати Божа над тою лебідкою з'явилась, мене благословила, і потім сказала, що вона в молитві є зі мною, і всі святі, хоч я один йшов особливою поклотним шляхом. І коли я опустився в саму ту долину, де є хрест у сонячну ту поляну, де, до речі, кажуть, є такі моменти, що не тільки я чув зимою, що зверху йдеш біля озера, то не чути запахи квітів. Як опускаєшся в ту долину, то ніби як тепло і чути запахи квітів. Таке буває, що Бог, ну, надзвичайно душу людську покутно приймає туди, у ту долину до Христа Кобзаря, як і ти. І в тій ситуації сталося так, що я, коли вже вийшов, то побачив, що та лебідка стоїть саме на пливе саме у той бік, де, власне, є верба, на якій явлена постать Пресвятої Матінки Божої, яку тільки мені дав Бог отак гарно сфотографувати. Ви бачите, ну це не підробна постать із Ісусом на руках. Знаєте, як люди підходять, то бачать просто злам дерева. Але Мати Божа час від часу там являється, сонце, розумієте, і над цим деревом саме в 12-й годині дня стає сонце, і з того сонця Матір Божа
2013 році зійшла і попередила про ті криваві події, які будуть восени на Майдані, і потім, що буде кривава війна, яка завершиться нападом антихриста Путіна страшним на всі обласні центри України, а особливо на Київ. І йому будуть допомагати китайці у цьому, і на Європу вони будуть нападати, і на Італію, і на Константинополь. Після того, як прийде від них вже Христос, і вони скажуть, хто вірить їхньому Богу, вклоняється йому, то, значить, ті люди будуть жити. Хто не вірить, не вклоняється, хто спротивляється, то це вони вороги самого Бога. Змієте? І нібито за Божим наказом, прикриваючись Богом, релігією, християнськими, значить, положеннями, нібито мусульманськими, об'єднаними там із юдейськими, вони будуть кричати, що власне Бог і з ними, і що вони будуть знищувати тих, які проти них. Ну ви знаєте, що на пряжках гітлерівських солдатів, фашистів німецьких, писало «З нами Бог», розумієте? Ось. І вони йшли теж так, що нібито воювати проти комуняцької чуми, але насправді з друзями комуняк були вони, і самі комуняки їх виплодили, вивчили, значить, і з ними мали спільний план, як знищити християнські європейські нації і встановити так званий арійський порядок. Ви знаєте, що зараз це пробують пришити тим патріотам, які по справі Павла Шеремета, що вони нібито там один із тих, хто нібито вчинив замах на Павла Шеремета. Насправді це обріханий чоловік Андрій Якименко, здається, так? Нібито він заявляв якісь там фашистські гасла і все таке інше. Розумієте? І вони чітко, московити, домовились, що треба зациклити паралель Івано-Франківськ-Київ. Тобто вони розуміють, що з Івано-Франківська підніметься таке Боже повстання, що їм кінець прийде. Ось. Але до того їм треба якийсь привід, значить, якусь причину, аби саме найбільше почати репресії патріотів саме в Києві, саме в Франківську, Львові, в Тернополі, але найперше в Франківську. Франківськ – надзвичайно місто такої власне Божої благодаті, де люди різних партій, різних націй, різних конфесій стараються знайти Божу мову, розумієте, якесь порозуміння, якось гумором один з одним вести розмову, без ніякого такого зла, ну, ніяких таких простоянь нема. Як голова Франківського руху, я щасливий тим, що я причетний до того благородного руху порозуміння не через силу, не через якісь матюки, не через якісь западляни, як то кажуть, один одному робити, а нормального такого людського діалогу, власне, людей. І люди пам'ятають те, як я і на Східній Україні, коли рейди робив, я ніколи не, власне, екстремізував ситуацію, ті чи інші моменти. Я старався якось сказати тим хлопцям, міліціонерам, СБУшникам, тим, власне, що на нас кидали навіть зекам, що перш за все відчуйте, що на що вас мати привела, як Тарас Шевченко писав. Чи ви виродки, кажу, зла, чи ви все-таки маєте в собі якусь частку добра, щоб подумати, що ми до вас приїхали не з якимось злом. То ми добром пояснимо свою позицію. Ми приїхали, пояснили, скільки це буде, годину, півгодини, поїхали. А ви собі думайте і вирішуйте, з ким бути, чи далі з тими комуністами, кегібістами, які тут є, які теж, пам'ятають 37-й рік, як їх винищували, як була одна хвиля винищення НКВД-стів Єжова, потім Ягоди, а потім Берії, а потім і тих, що з Берією були, винищували. Значить, що це один одного їдять, так само в міліції, кажу. І ми за те, щоб більш Божі принципи були. Ну і пам'ятайте, що більше всіх, кажу, Бог скарає вас.
ніж ми, люди, всі разом взяті. І я знаю, що за смерть мою, це сказала Божа Мати, буде карати 7 поколінь. Як ви маєте, там підходили круті всякі, яка маєте діти, внуки, може, бо ті старші були, дай Боже, що вони здорові були, але знаєте, що за мене Бог помстить. Ось, я не прийшов тут, я без зброї до вас приїхав, кажу, без ніяких пістолетів, ножів, моя людської зброї, моя зброя – оце слово, Боже слово, правди, добра слово до вас, що ви це зрозуміли, що воно, вашу душу, це гаряче, добре слово моє освітило, розтопило, якось перемінило серце ваше. І ну, ті люди, які зі мною були, ті знають, що це був власне подвиг тої подвижницької праці, яку ми робили, за що я вдячний тим людям, що вони були біля мене і самі старалися так власне спокійно вести ту агітацію за те, щоб була більш незалежна наша нація і вийшла з того совєтського ярма з меншими, як кажуть, болями, старостями і так далі. Бо хто дуже сіпається, ви знаєте, то більше себе ранить і тих людей, якщо власне його стараються порятувати, коли він потопає, то починає сіпатись і може ще іншого затягнути і сам потонути. І власне в тій ситуації повернуся до того, що я говорив, що за ознаку пророка Йони, що якщо ви почитаєте апостола Павла, послання, багато є різних в нього послань, і там дуже часто зустрічається думка та, що вони чекають у той час, тобто 1900 років тому назад, майже 2000 років тому назад, зразу після смерті Ісуса Христа, самі апостоли чекали його пришестя. Але Бог сказав, що він прийде, але в той час, що один Бог Отець знає, коли. І люди це дуже спекулюють і кажуть, о, то це не знати, коли буде, чи через 1000 років, це не зараз буде. А я кажу, а чого ви так твердо відповідаєте, що не зараз? Ви ж не знаєте, коли, чи через 1000 років, чи через день. То би говорили священники, то би були передання Божі, що приготувати, що Бог іде і так далі. А яка ні, Бог сказав, значить, що перед ним прийде, як злодій, вже Христос несподівано до вас вночі буде ява нечистої сили і саме зимою. Бо Бог казав, що моліться, щоб це не сталося зимою. Ви, кажу, молитеся? Найшість людей молиться, більшість взагалі не молиться, більшість взагалі не вірить. Ось, тому саме зимою це, скоріше всього, буде. Коли зимою? Коли люди найбільш веселяться, коли їм ні до якої поліки, ні до чого, бо їм там треба їсти приготувати, гарно старий рік провести, новий зустріти, Різдво, туди-сюди, родина з'їдеться. Таке вже було, коли наступали московити на Київ, у час різдвяних свят, і найбільше саме зимою їм давалося захопити нас і зло робити. І так само на Січ басурмани саме на Різдво нападали, але добре ж там козак Шевчик був, який то підняв проти них власне січове братство. І кажу, багато раз хотіли з'явити цього вже Христа. Але Бог ще не дає їм запустити в космос оту ракету, де вони хочуть це дорисвітство зробити. Але вже вони її запустили. Це сказала Божа Мати. Що не було цієї ракети. Минулий рік запущено, позаминулий. Ви чули, що в московитів зривалися ракети, але цього року запустили. Оцю лазерну установку, яка буде являти, що нібито вночі Бог іде. Раз. Друге, що колись чекали приходу Христа, звісно, у перші тисячу років після того, як було його Різдво. І саме на межі тисячоліть Ісус з'явився побожному монаху
і дав йому пророцтво за 112 пап. Постараємось дати в коментарі цього YouTube-відео, самі знайдіть святий Малахій пророцтво за, про 112-го папу римського, але насправді треба писати про 112 пап. Значить, було дано список, у якому чітко вказано, що буде ще, пройде близько 1000 років, і буде змінне власне чергування пап, тобто папа один буде правити, потім він постаріє, помре, і на його місце стане інший папа. І хто той папа, яке ім'я він має прийняти, мають вказувати ті люди, які мають такі стигмати, як Ісус. Тобто рани на долонях і на ногах. Ви знаєте, що останній знаменитий священик-стигматик був саме тому італієць, бо в Італії, в Римі, йде вибір тих пап. І через цього стигматика Бог підказав, а хто будуть два останні правдиві папи римські. Один папа той, який має померти, Іван Павло ІІ, і другий останній папа, який має дожити і зустрітися із ним, воскреслим, святим, безсмертним, а цей папа старенький має стати чуть-чуть молоденьким, в залежності від його віри, але найголовніше, що буде так, що він не зможе ногами ходити, а, власне, коли прийде Бог і Божі святі, то Бог зробить чудо, що він відчує силу в ногах своїх. І буде йти, хоч помаленьку, але буде йти. І чим більше буде говорити на славу Бога, на славу воскреслих святих, закликати вірити їм, приєднуватись до них, значить, то Бог чудом Божим його збереже, і, можливо, він помолодіє. І дехто каже, це якісь видумки, ну, я перепрошую, давайте почитаємо разом. Було сказано ще близько 1100, конкретно я зараз кажу, якого року, немає тут, так, 1094 році, бачите, Малахію, явився Ісус, синьоокий русий, передав йому, надиктував йому список пап і, власне, і таємно кардинали вирішили, що це правда і що вони цього списку будуть триматися, цього пророцтва. І кожний папа римський не видумував собі якесь ім'я, а він приймав саме то ім'я, яке записано у цьому списку, розумієте? Ось, тобто ще в 1963 році знали, ну, ще й до того знали, що саме в такому році буде правити 78 по 78 рік, дуже малий час, папа Іван Павло перший. А Іван Павло ІІ буде правити 78-го року, але дивіться, примітка смерті папи Івана Павла ІІ, дата смерті, рік смерті, не зазначено. Всіх попередніх зазначено, а Івана Павла ІІ не зазначено. І сказано, що буде народження і становлення сонця. Що це означає? Бо цей папа мав говорити найбільше, що саме сонця мають прийти святі. І після цього, як той папа мав померти, невідомо в якому році, один єдиний папа, Бенедикт XVI, і причому тут не написано його ім'я, Бенедикт XVI, я дивлюся, вже викинули, насправді я читав, що чітко знають, що Бенедикт XVI, ось, а тут уже, бачите, викинуло, що Бенедикт XVI, і ці люди думають, що це папа Франциск. Розумієте? Торжество маслинового дерева. Що невідомо, коли він заступить, невідомо, коли він завершиться. Його термін. Тобто з 1978 року
Вже люди очікували пришестя Христа 100%. І, власне, був створений рух священника Гобі, італійського священника, який пропагував покаяння, набожність до Пречистої Матінки Божої і слово те, що в 78-му році минало 10 років, як помер Піо, і Піо говорив, що через ікс років, власне, які виглядають як 10 років, число, ви знаєте, римське, ікс, так? Значить, 10 означає перехрещений хрест, який знак нечистої сили. Най Бог простить, або Андрійський хрест, що я хрестом перевертаю, вам показую. Так ось, саме тому з 78-го року чекали якихось надзвичайних подій. І було слово, що це зв'язано із Руссю, Україною. І чекали цих подій до року хрещення тисячоліття Русі України до 1988 року. Мали інформацію про те, що в часі тих подій Україна має найбільш боротися, встати, і для того, щоб Україну обманути, треба зробити її фальшивою. Дати нібито незалежність Україні формально, але насправді при владі залишити всіх тих, які правили при комуняках, і їх нащадків робити все, щоб тільки їхні нащадки переважно правили, і не допускати в ніякому разі тих, які є християнами УГКЦ, і ті, які є нащадками наших героїв ОУН-УПА, яких саме з УГКЦ найбільше дано було, бо саме від УГКЦ буде сказано те слово, яке найбільш буде правдиве, Боже. І воно буде сказано від Бога, від Богородиці, через тих людей, яких Бог і Божа мати виберуть. Я дякую Богу, що я став головний із тих людей, які це найбільше в інтернеті кажуть. І, власне, що сказано, що той папа Бенедикт XVI, це сказано і від Піо, це сказано від Катерини Емеріх, стигматички, погуліть, знайдіть, що він має дожити до пришестя Христа. І цього року я мав багато пророчих снів в минулі роки, але я ніколи не мав пророчого сна, зв'язаного із якимось папом римським. За винятком було з папою Іваном Павлом ІІ, що він вертається, я це бачив. Але з Бенедиктом XVI я не мав пророчого сна, і певний був період, що я проти нього упереджене ставлення мав. Значить, що, бо це пророцтво, воно за 112 пав, воно перекручено було, і не доходило, не було ще так в інтернеті, і зараз бачите, в частині 111-го папи є частково перекручене. Так ось, власне, мені Бог дав сон побачити це, що папа Бенедикт XVI доживає до пришестя святих. І, власне, виступає перед людьми там у Римі, у Ватикані. І цей сон був саме в цьому році. І були інші сни пророчі, що я вірю, що так і буде, дорогі люди. І знаю, що зараз здоров'я того папи дуже в важкому стані, що він не ходить. Ми, власне, пропонували, щоб давали інформацію про того папу, як його здоров'я. Значить, і ми говорили, я, зокрема, говорив, що буде такий час, що він не зможе на ногами ходити, його на колясиці будуть водити. Якщо ви дивилися, ми давали, власне, зустріч папи Бенедикта XVI із Святославом Шевчуком, главою УГКЦ, значить, то ми давали фото і давали пророцтво це, тому що там на фото Бенедикт XVI сидів уже на інвалідному візочку. Ну, на жаль, я не можу знайти фото те, але повірите, що правду я вам говорив і говорю.
Власне, і також у тій статті, має пояснити пророк Малахії, є таке слово, що відповідно до бачення пророка Даниїла останнім часом, останній час протриває 2300 вечорів. Тобто це 6 років, 3 місяці і 20 днів. І, власне, останні 3,5 роки мають бути найтяжчі, бо буде правити Антихрист. Хочу сказати слово Матері Божої, нагадати вам слова Христа, що задля вибранців Божих буде вкорочено час зла. Але вкорочено час зла за заслугами тих людей, які в останні роки будуть особливо молитись і особливо будуть зневажені, коли вони будуть говорити, що от Бог сказав, що він має прийти 2000, ще до 2000 року. Це священник Гобі цей говорив. З 78 по 2000 рік. Потім з'явився благовіс Олекси Довбуша, де було сказано, що Бог ще до 10 років, до ікс років. Значить, так як Піо показав знак, так показав Олекса Довбуш, який явився у рік свого 300-річчя. Причому, що він явиться в рік свого 300-річчя, він це сказав ще в часи свого життя. До 1745 року серед гуцулів було повір'я те, що перед останніми роками, перед пришестям Антихриста з Москви, чітко було сказано лисого, блудоокого, туманні очі в нього будуть, сірі очі, так як є це у Путіна, в його двійників, бо ми справді його не бачимо. Буде прихід нашого великого вождя опришків Олекси Довбуша. Сонця навесні, день його народження, 19 березня так і сталося. Власне, Олекса Довбуш сказав ікс років. І це станеться після того, як Антихрист злим військом своїм нападе Україну і на Київ, і з Києва захоче свою столицю робити. Явно там уже буде, як кажуть, порядок свій злий наводити. І з ним ті його богом прокляті московити. Власне, потім було створення, була з'ява Матінки Божої в 2006 році перед святом Покрови. І було прийнято третій універсал ОГВР, якому таємно було об'єднання всі пророцтва, які зв'язані з тим, що Бог саме з України хоче робити своє царство Боже на весь світ. І наша область Франківська, головна в її планах, і що саме в нашій області, має стати один із капеланів. Тоді я не був головним капеланом, але Бог буде випробовувати 3 роки і до 3 років. І буде призначений Богом самим головний капелан, який отримує звання генерал-капелан ОГВР в мережі ООН УПА. І що в цю групу тих, що мають це звання отримати, включено 10 чоловік. І що ці 10 чоловік мають доказувати, що вони є люди Божі, робити все те, значить, що Бог і Божа Мати передає. І в кінці того буде визначення саме тої людини, яка потім з часом в інтернеті буде говорити те, щоб люди повірили і робили добре і святе, щоб скоріше було пришестя Боже. І воно буде тоді, коли тисячі людей будуть молитися власне на тому місці, де накаже Бог і Божа Мати Франківську, біля Христа Кобзаря і Каменяра, які були встановлені відповідно у 2008-2009 році, після того, як за Божим наказом був такий призначений той головний чоловік мережі ООН УПА, яким, як ви зрозуміли, став я. Значить, ті, які вороги, які проти мене старалися знайти якісь погані знаки, то їм це не вдавалося. Це Божа мудрість, або інші були обставини.
І слава Богу, що 10 років я дію, і все-таки ну, десь авторитет серед людей є. Не всіх, звичайно, але певної частини людей мій авторитет як чесної і порядної людини, і ще я говорю те, що неминуче здійсниться в Україні. І мало здійснити, ще в 2009 році було слово від мене, благовіст УПА, було 13 фільмів зняті для мережі тільки учасників ООН УПА. І після того, як не знайшлося в тій мережі тих людей, які би повірили в ці пророцтва, щоб їх засвітити, щоб вони могли до хрестів ходити і там молитись, інших людей закликати, було рішення Божої Матері і Бога нашого Спаса, щоб сталася наша явна група в інтернеті, про що і до того було ще повідомлення, і щоб ми ці пророцтва говорили, значить, уже у світі, і шукали тих, які є Божі діти, кликали їх, багато покликаних, мало вибраних. Ну і пройшли роки, ви знаєте, слава Богу, сталося, що саме в 2017 році не було так, щоб до Христа Кобзаря раз у місяць прийшло більше 10 чоловік. Зараз уже прийшов рік з 2017 року, Мати Божа сказала, до 2018-го то було 5 чоловік, які щомісяця ходили вже до того Христа. Тобто, ну, Бог все-таки дав якусь працю ту, знаєте, Святого Духа, тих людей підняти, щоб вони то могли здійсняти. І нарешті вже в 2019 році почало до Христа Кобзаря щомісяця приходити не менше 10 чоловік молитися. І щотижня, власне, 5 чоловік. Я не знаю, ну, здогадуюся, ще там кілька людей в мене є на прикметі, але я, власне, дякую Богу, що це якийсь такий Божий знак, що неминуче Бог у той час все-таки скоротить час зла для нас, і буде він тривати не 3,5 роки, як сказала Божа Мати, 3,5 місяці – це 100 днів, а в кращому випадку 3,5 тижні для України. А в найкращому випадку 7 днів – 7 мечів бою. Ось. І зараз Бог дає великі страсті, особливо тим людям, деяким, які вірять в пророцтво УПА, болі, терпіння випробовує їх, чи вони не зречуться цієї віри. Чи вони будуть Бога просити, Боже, прийди, Боже, Україну спаси. І, власне, дякую Богу, що люди ті тримаються у вірі, ростуть у вірі. Ну і я серед них, тому що в мене в кожному році були випробування такі, що Бог давав, що вибирай, з ким ти усі дні. Чи зі мною, і меншістю людей, чи з більшістю людей. Дуже часто було таке, що мене запрошували на всякі вечори, зустрічі. Значить, я казав, вибачте, я не можу прийти. І люди кажуть, дивний він, чи боїться він, власне, десь підкуплений, не хоче йти, не зрозуміло, як він так діє. Прийшов би на вечір, говорив би людям про те. Але люди заповають заповідь українського націоналіста, що про справу не говори, з ким можна, а з ким треба. І Мати Божа сказала, на тих вечорах 99% тих людей, які тебе не зрозуміють. Один, що десь трохи зрозуміють. І піввідсотка людей, які зрозуміють, от ти молися, щоб я тебе вивела на них у той час, коли ти з ними зможеш переговорити в око-око. І Бог мені дає такі нагоди говорити, і це дуже мало людей, розумієте? І це співпадає з Божими пророцтвами, що Ісус сказав, що коли перед тим, як Він має прийти, чи Він знайде тих людей, які повірять у те, що Він передасть через Духа Святого Божим людям, а передасть те, що коли люди почують, то не повірять, і нікому це в голову не кладеться, і нікому це на розум не спадало. І пам'ятайте, що Ісус сказав, що коли говорять, о, ніхто не знає, коли Бог прийде, Ісус сказав, це в той час, коли Він жив посеред нас.
Але він сказав, що нема нічого тайного у Бога. Просіть і дасться вам. І тисячі святих, мільйони просили: Боже, скажи, коли ти прийдеш до нас, Ісусе милий, з Матір'ю Божою, святою. І Ісус відповів на це слово ще тисячу років тому назад, що він прийде до тисячі років часу. Ось, тому Малахії, що він прийде на межі тисячоліття. На межі, власне, 2000 року. І так воно і сталося, що зараз ми очікуємо прихід Христа до 2020 року, край до весни наступного року. Згідно пророцтв даної Матінки Божої у Гарра Бандалі, яка в нас сказала, що буде чудо, яке не уточнило саме, дорогі люди, але що це чудо буде навесні. Вона сказала між 8 і 16 числом, або в березні, у четвер, або в квітні, або в травні. А потім передала через мене в 2010 році. Вийшов фільм, він є на сайті ЮА, де я сказав, що Мати Бога Свята сказала, що це пророцтво може здійснитися літом, осінню і навіть зимою. Тому, власне, майте то на увазі, що воно здійсниться обов'язково тільки тоді, коли буде страшний напад, і коли більшість антихриста Путіна на Київ, і коли більшість людей має зрадити Бога, зрадити Україну. І ми вже бачимо, що в Україні більшість вже пішла за клоуном Зе, голосуючи за нього по глупоті своїй, і почала якась сприяти отій зраді, значить, яка все більше нищить Україну, нищить нашу націю, і яка неминуче закінчиться страшними кривавими подіями, які обов'язково Бог поверне так, що переможе Він і переможуть Божі люди, воскреслі не зробило сонця неба храмів до України. Ну і символічна притча цього дня, яку нарешті зачитаю вам я із книги Бруно Фереро, але зверну перед тим увагу, що ви подивились обов'язково нашу статтю 15 Божих знаків і 10 Божих знаків про те, що чому ми переконані, що дуже скоро, саме в найближчі тижні, я думаю, а не місяці, має бути пришестя наших козаків. Тому що в найближчі тижні має бути спроба нападу на Київ і окупації України до нового 2020 року або до 1 лютого. Чи до 22 січня, поживемо, побачимо. Отож, притча називається «Колір велосипеда», отак як цього придурка Зе. Одна дівчинка вирішила наново попробувати свого велосипеда. Обрала вона колір зелений, бо змалечко дуже його любила, одначе старший брат сказав їй на те: «В житті не бачив зеленого велосипеда, пофарбуй краще червоною фарбою, буде класно». Червоний колір також подобався дівчинці, вона пофарбувала велосипеда у червоний колір. Але подружка зауважила: «Всі мають червоні велосипеди, чому би тобі не пофарбувати його у блакитний колір?» Дівчинка, подумавши, таки пофарбувала велосипед блакитний колір. Але син сусідки мов: «Блакитний – цей колір якийсь сумний, от жовтий буде веселіший». Дівчинка визнала: «Жовтий колір такий веселіший». І тут озвалась сусідка: «Який жахливий колір, не краще був би бронзовий, я раджу бронзовий». Дівчинка пофарбувала в бронзовий. І, значить, ти що, не послухала мене? Це ж не бронзовий колір, сказала та сусідка. Він такий буденний, ти мусиш перефарбувати свого велосипеда у червоне, мусиш і край. Тоді вона дзвінко засміялася. Взяла бляшанку зеленою фарбою, покрила нею багатостраждальний велосипед і вже не звертала уваги на те, що кажуть інші. Тобто такий зелений велосипед пофарбувала. І є, власне, такий письмовий висновок із цієї притчі. Якщо надавати надмірної ваги тому, що кажуть інші, це може навіть обернутися бідою. Одного дня Соловейко занедужав і перестав щебетати. Він насправді не хворий, гомоніли горобці, просто лінується співати.